Минуло 2 роки з того часу, як Євросоюз застосував санкції проти 22 осіб з найближчого оточення Віктора Януковича. Санкції європейців передбачали блокування закордонних рахунків та нерухомості, що належали поплічникам екс-президента. Аби продовжувати дію санкцій, європейці очікували від українських правоохоронців доказів, що фігуранти списку, керуючи державою, незаконно збагачувались. Та з цим виникли суттєві проблеми. Санкції почали знімати то з одного, то з іншого одіозного діяча часів Януковича. І ось на початку місяця на сайті Ради Євросоюзу повідомили, Раїса Богатирьова, колишній міністр охорони здоров'я уряду Азарова, виключена із санкційного списку. Чому українські правоохоронці не спромоглись довести провину очільниці одного з найкорумпованіших міністерств часів Януковича, з'ясовував Олександр Чорновалов. У 2015 році санкції були зняті з Андрія Портнова, колишнього заступника голови адміністрації президента, екс-голів СБУ Олександра Якименка та Ігоря Калініна, сина колишнього прем'єр-міністра Олексія Азарова, а також Януковича-молодшого, який загинув на Байкалі. Останньою, з кого Євросоюз зняв санкції, стала Раїса Богатирьова, керівниця Міністерства охорони здоров'я в уряді Миколи Азарова. Ця новина обурила антикорупціонерів в Україні, які документували та пам'ятають масштаби корупції в медицині за часів Богатирьової. Адже ЄС поставив Україні єдину умову для збереження санкцій – надати докази скоєних економічних злочинів представниками колишньої влади. Схоже, з доказами у правоохоронних органів погано. Взагалі, часи Богатирьової, в першу чергу, якщо говорити з точки зору корупції, запам'яталися тендерами. Так? І в закупівлі ліків Міністерство охорони здоров'я щороку проводило там близько 2 мільярдів гривень, витрачалось саме міністерством на закупівлю ліків. Так? І всім відомі ряд корупційних скандалів за її часів їх керівництва, коли вигравали закупівлі компанії фіктивні, так, коли ліки, які постачались, були неякісними, в тому числі вакцини. Наразі всі ці факти вже давно передані і є в Генеральної прокуратури. В Україні діяльність Раїси Богатирьової почала предметно цікавити правоохоронців тільки після втечі міністерки та всього найвищого керівництва держави. Генеральна прокуратура порушила низку кримінальних справ, арештувала деяку київську нерухомість та навіть оголосила про підозру Раїсі Богатирьовій у нанесенні збитків в розмірі 6,5 мільйонів гривень. Правоохоронці розслідували оборудку із закупівлею вакцин міністерством. У 2012 році за рішенням на той час міністра охорони здоров'я Богатирьової було перераховано 6,5 мільйонів гривень на рахунки приватної фірми «Фармстандарт Біолік». Співвласником фірми був син Раїси Богатирьової Олександр. Під час розслідування у жовтні 2014 року фірма у добровільному порядку повернула в бюджет України перераховані їй гроші. Отже, збитки були компенсовані і предмет злочину зник. Саме про це і повідомили українські правоохоронці європейських партнерів. А ті зняли санкції. Зараз розслідування у цій справі призупинено через необхідність проведення слідчих дій на території іншої держави. На відміну від іншої справи про розкрадання 300 мільйонів під час закупівлі автомобілів швидкої допомоги. Тут справа ніби триває, але за 2 роки слідства підозрюваних та винних немає. Коли ми вийдемо, що саме там пані Богатирьова підписувала чи щось робила, однозначно це буде підстава для того, щоб повідомляти їй другу підозру, третю підозру, але не все робилось руками міністра. Це ми теж повинні розуміти, що люди такі, як Богатирьова, які сьогодні переховуються від нас, це люди достатньо обізнані і в законодавчій базі, і це люди, які і закони намагались порушувати руками інших осіб, підтирали за собою все, що тільки можна. Це трошки ускладнює процес, але провадження відкриті. Слідство проходять, додатково допитуються свідки, але підозру треба пред'являти тоді, коли буде така доказова база, щоб ця справа в суді не лопнула просто. У Центрі протидії корупції вважають, що санкції з Богатирьової були зняті в тому числі через повільне розслідування інших епізодів діяльності екс-міністра МОЗ, зокрема
і по швидких. Якби, скажімо так, Генеральною прокуратурою було знайдено достатньо доказів і пред'явлено їх, то, звичайно, санкції не було б зняті. Я в цьому просто переконана. Офіційні представники Євросоюзу підтверджують, що якби українські правоохоронні органи надали їм докази необхідності подальшого застосування санкцій щодо Богатирьової, то вони б діяли досі. В цьому випадку нам стало відомо, що дане лице госпожа Богатирьова вернула в державний бюджет ті средства, які раніше оттуда отримала. Так що вже не було якби самого факту о владении, нелегального владения имущества, поэтому не имело смысла продлевать санкции против данного человека. Поэтому тут всегда идет довольно такая интенсивная переписка или сотрудничество со следственными органами этих третьих стран. В Генеральной прокуратуре вважают решение ЕС про снятие санкций с Богатырёвой объективным. По Януковичу, по Захарченко, по Богатирьові і по інших особах санкційного списку наявну у нас доказову базу, у чому саме особа підозрюється і що саме підтверджує нанесення економічних збитків або вчинення економічних злочинів. У тому числі ми відкрито передали нашим європейським партнерам довідку і щодо справи Богатирьової з доказовою базою, що гроші були повернені. Чому ж правоохоронці ані словом не сповістили європейців про іншу оборудку в МОЗі часів Богатирьової на закупівлі швидких? Відповідь – бо досі немає підозрюваних та винних у цій справі. Такий статус розслідування для європейців недостатній. У реєстрі судових рішень ми знайшли лише дві судові ухвали у справі про швидкі. Остання датована аж березнем минулого року. Ця справа на мільярд гривень. Саме стільки коштували державі нові авто швидкої допомоги, які міністерство часів Богатирьової закупило за завищеними цінами. На думку активістів, правоохоронці затягують розслідування. Безпосередньо ще під час закупівлі здійснювався тиск на навіть іноземні підприємства, які ці автомобілі повинні були постачати. Я вважаю, що Богатирьова дійсно впливала на цей процес. Вона точно була в курсі і точно сприяла цьому. Але тим не менше, компанія, яка на той момент виграла цей тендер, зараз вже постачає автомобілі для Міністерства оборони. Так? Тому нікого, жодних підозр не висунуто там, ні юридичним, ні іншим фізичним особам. Не виключено, що після зняття європейських санкцій адвокати Богатирьової спробують оскаржити накладений в Україні арешт на нерухомість екс-міністра. Як це зробив іще один екс-міністр уряду Азарова – Микола Злочевський. Згідно Державного реєстру речових прав на нерухоме майно, Раїса Богатирьова володіє житловим будинком під Києвом і трьома квартирами у столиці. Втім, невідома доля ще однієї нерухомості – державної дачі у Конча-Заспі. Ще влітку журналісти програми «Схеми» фіксували, що палац Богатирьової охороняє її приватна охорона. Розкажіть, а Богатирьова приїжджає до вас? Ні, немає нікого. Коли вона востаннє була? Ну, ми тут год не було ще ні разу. З вами хоч контактувала Богатирьова? З нами? Ну, звичайно. Та вийшло. Так а на яких підставах тоді тут живете? Охороняємо? Звичайно. Ну, управляючий тут нас найняв. Оборудка з держдачею – не єдиний випадок збагачення родини екс-міністра МОЗ за рахунок держави. Поки Раїса Богатирьова переховується від українських та міжнародних правоохоронців, її чоловік Ігор продовжує вести бізнес з державою. Він є співвласником компанії «Раритет», що роками вигравала тендери залізничників. Невдовзі після Революції Гідності у жовтні 2014 року ця фірма отримала черговий контракт і сьогодні продовжує страхувати пасажирів «Укрзалізниці». Це готель національний. Його отримує Верховна Рада, в тому числі коштом платників податків. Два роки поспіль компанія чоловіка Раїси Богатирьової страхує майно цього готелю. Після Майдану отримала понад 700 тисяч гривень за ці послуги. Як бачимо, перебування під слідством в Україні, у санкційних списках ЄС або у міжнародному розшуку не надто шкодить колишнім представникам влади, яку поміж собою українці вже звикли називати злочинною. Бізнес-інтереси родин чиновників-утікачів лишаються недоторканими, а самі вони навряд чи колись постануть перед судом та понесуть реальне покарання. Діагноз – тотальна корупція поплічникам екс-президента, правоохоронці –
і досі не поставили.